Всім привіт, друзі! Це шоу-бісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і сьогодні ми будемо розбирати тих жаб, про дії яких варто знати, аніж не знати. Отже, ремейк капітуляції в Стамбулі. Як Лукашенко і Путін намагаються схилити Україну знову до капітуляції? Чому так? Та просто Лукашенко і Путін користуються тим, що у нас снарядний голод, тим, що F-16 до цього часу не долетіли, а американці уже півроку граються у те, надавати Україні допомогу, не надавати, на яких умовах, можливо, там якось кредити треба надавати, тобто граються. Тому від Лукашенка, Путіна і трошки Ердогана прийшла дуже цікава пропозиція – сідати і домовлятися на умовах росіян. По суті, це було таке послання Путіна до західного світу. Мовляв, я зараз готовий, у мене зараз найкраща ситуація на полі бою, ну і загалом, тому давайте фіксуйте за мною нові території, які Російська Федерація окупувала з 2022 року. Прикметно, що Путін і Лукашенко разом вилізли давати спільне інтерв'ю у той самий день, коли Російська Федерація кількома ракетами знищила Трипільську ТЕЦ. Виглядало це як порно двох дідів. Вони, ну, во всякому випадку, противоположна сторона в известной степени загнала себя в угол, когда отказалась от переговоров в расчете победить Россию на поле боя, нанести ей стратегическое поражение. Тобто бахнули нам Трипільську ТЕЦ, яка забезпечує електроенергією кілька регіонів, і одразу почали розповідати про свої звитяги. Сейчас понимают, что это невозможно. От переговоров отказались и теперь попали в достаточно сложное положение. Но наш оригинальный выход нашли. Ну, да. Но наша цель не заключается в том, чтобы всех ставить. А ці самі вилазці передувало дуже таке потужне російське ІПСО якраз таки на європейські західні кола. Отже, є таке видання «Нова газета Європа», це начебто видання хороших русських, які знаходяться за межами Російської Федерації. І там з'явилася дуже цікава стаття, що, мовляв, за сприяння турецького лідера Ердогана є от така чернетка нова мирного плану. Суть цього плану дуже проста. Отак його викинути і зробити ще щось для того, щоб західні партнери ще більше зволікали з наданням військової допомоги для України. Щоб ще наші західні партнери думали, надавати Україні там артилерійські снаряди чи ні. Так в кінці цього року, щоб прилетіли F-16, чи може там наступного року. Також це ще спроба, знаєте, отримати якусь відповідь від української сторони, може ж якийсь політик та клюне. Або, наприклад, до Києва прилетить якийсь умовний Джейк Саліван чи Камала Харріс і попросять Зеленського знайти спільний мирний компроміс із Путіним. Це мерзость. Це реально мерзость. Так от, у цій новій чернеці так званого мирного ремейка Стамбульського мирного договору Україні запропонували заморозити все, як є, на цій самій лінії. І обов'язково зафіксувати обіцянку нашої позаблоковості. І ключовий пункт – почекати до 2040 року, а потім провести референдум на окупованих територіях і на тих, які будуть підконтрольні Україні, ну, до того часу. Мовляв, самі люди хай обирають, з ким вони хочуть жити. Власне, знаєте, коли були оригінальні стамбульські перемовини, зразка березня 2022 року, товариш Давид Арахамія теж натякав на референдум про те, що люди мають самі обирати, а як саме закінчиться війна. Сісти за стіл перемовин, у нас позиція перемовна дуже погана. За що ми будемо зараз сідати? Там, де ми залишаємось, давайте просто закінчувати. Ну, ви вважаєте, що українське суспільство сприйме? Я взагалі вважаю, що як би не закінчилась війна, окрім повної перемоги, все інше має бути проходити через референдум. Ну, а тепер давайте трошки ж поговоримо про 2040 рік. Можна лише уявити, що собі наголосують
тодішні мешканці Маріуполя і Бердянська, окупованих росіянами із 2022 року, враховуючи, що зараз туди активно селяться різноманітні ФСБшники, різноманітні руські воєнні і члени їхніх сімей. Безумовно, всі ці особи у 2040 році скажуть, що тут була Росія, це ісканна руська територія, і ми хочемо жити в Росії. Але знаєте, що мені сподобалося у цьому намаганні підсунути мирний договорняк на користь Росії нашим західним партнерам? Навіть у цьому російському і ПСО, і намаганні все-таки примусити Захід погодитися на умови Російської Федерації, вже немає оцих вимог обмежити українську армію. Тому що, я нагадаю, саме руйнація Збройних сил України була базою тих самих стамбульських договорняків, які були у березні 2022 року. А також десь так різко пропали пункти про денацифікацію і демілітаризацію. Я нагадаю, що ці самі пункти той самий Давид Арахамія називав такою дуже легкою косметологією, мовляв, ну, Російська Федерація просила нас там НАТО і ЄС прибрати з Конституції, а мовляв, все інше, денацифікація і знищення Збройних сил України – це просто така легка косметологія. Ключовий пункт був цей. Все інше там косметичні і політичні приправки, типу про денацифікацію, російськомовне населення і бла-бла-бла. Приправки. Напишіть, будь ласка, чи ви вважаєте це приправками і легкою косметологією? Чому Україна не погодилася на цей пункт? Ну, по-перше, для того, щоб на цей пункт погодитись, треба змінювати Конституцію. Наш шлях до НАТО записаний в Конституції. Отак нас врятувала Конституція і саме пункт про НАТО від капітуляції у 2022 році. Ну, знаєте, ми ж знаємо цей такий давній і упоротий російський наратив. Хрен вам, вот вам один НАТО, вот прямо, даже не мечтайте, тварі. Ну а тепер давайте розберемося, для чого Путін, Лукашенко і трошки Ердоган пуляють оце, так би мовити, ІПСО, хоча насправді це не ІПСО, а підготовка західних урядів до якогось там типу а-ля компромісу і намагання жити в тому світі, який був до 24 лютого 2022 року. Зацитую Антона Павлушка, військового аналітика групи «Інформ Напалм». От просто уявіть собі, що у США так-сяк проголосували за військову допомогу. В Європі поступово почали закупати снаряди. Україні таки дали F-16, поступово нарощуючи набір далекобійних ракет. Таурис не дали, але от якось і без них тримаються. І от починається робота по російській авіації. Поступово вибивається ППО, склади вибиваються, шляхи постачання працюють з проблемами, росіяни і далі втрачають купу техніки від дронів різного рівня. Раз на місяць топиться якийсь російський корабель. Так, Україні вибивають енергетику всю, а у росіян постійно щось теж горить. Менше, але все одно горить. Перед ЗСУ вже не рухається, але й росіяни не можуть взяти Краматорськ. Що далі? І це ми ще не розглядали варіантів, коли ЗСУ таки якось доходить до Азовського моря, або може навіть виходить до кордонів Криму. Хазе, скільки у росіян залишиться техніки і що з ними буде, якщо по ним теж півроку відпрацьовуватимуть F-16, закуплені за гроші США ракети та артилерія і тому подібне. А це уже на секундочку перемовини із Російською Федерацією про завершення нинішньої війни уже з абсолютно іншої позиції. Не такої, коли у Росії є ситуативна перевага лише за рахунок того, що в Україні бракує снарядів, виснажене ППО, є потреба в ротації на фронті, і, на жаль, наше державне управління представляють собою Андрій Єрмак, не дуже долугий Зеленський, і, прости господи, Ганна Маляр, яка відверто сить в очі родичам українських військовослужбовців. І розповідає про те, що а що таке? А вони ж знали, куди вони йдуть, і демобілізація їм не передбачена. Ну а тепер давайте розбиратися, чому Туреччина, а саме Ердоган, теж стали співучасниками цієї гри Путіна. Буквально тиждень з гаком тому у Ердогана були вибори, і на цих виборах перемогла не його партія, а партія опозиції. І тепер, враховуючи той факт, що
більшість у низці великих міст взяла якраз така опозиція, турецькому лідеру треба ж повертати свій статус і якусь любов електорату. Тому він знову вирішив розіграти карту миротворця в регіоні. Ну а далі ще один дуже важливий момент. Не варто недооцінювати той факт, що мінімум рік якісна робота із Туреччиною з українського боку, на жаль, не ведеться. Тому що Банкова в особі в того ж самого Андрія Єрмака, вони вважають, що вони краще знають Ердогана і будуть працювати з ним напряму. Ну і справді, знаєте, для чого потрібні якісь там засідання фахові, урядові столи, парламентські комісії, якщо у нас є Андрій Борисович і потужні менеджери. Нафіг тих людей, які знають Туреччину якраз таки не за all-inclusive і не за пляжами Мармарису. Хоча, що дуже цікаво, не так давно Зеленський давав таке досить цікаве інтерв'ю на тлі українських фортифікацій. Там він зачепив тему наших стосунків із Туреччиною, своїх стосунків із Ердоганом, і вперше дав зрозуміти, що він уже не шанує так Ердогана, як раніше. А нагадаю, що тривалий час український лідер намагався деякі такі моменти з характеру Ердогана натягнути на себе. Так от, в березні, на початку березня цього року у Зеленського була зустріч із Ердоганом. І там він натякнув, що Ердоган висловив намір бути переговорником, щоб Туреччина була посередником миру між Росією і Україною. Однак, слава тобі, Господи, якраз на тій березневій зустрічі Зеленський дав зрозуміти, що масштаб конфлікту уже не той, що навіть був у березні 2022 року, і Туреччина не потягне роль надійного посередника. Туреччина допомагала нам з полоненими, ви пам'ятаєте, нам допомогла повернути азовців, командирів Азова, ну і це факт, і вони хочуть бути посередниками. Але президент Ердоган знає, я йому вдячен за все, але він повинен знати, нам мало однієї Туреччини як посередника. О, а оце, до речі, дуже непогані речі сказав віч на віч тет-а-тет Зеленський Ердогану. Також на цій самій зустрічі Зеленський сказав ще дуже важливу річ, що не може довірити роль посередника миру Ердогану, враховуючи економічний інтерес між Туреччиною і Росією. Тому що це, по суті, буде гра двох проти одного. Тобто Туреччини і Росії проти України. Для нас формат саміту миру кращий. Я не вважаю, що одна Туреччина зможе затиснути політику Путіна. Я просто не вважаю, при всій повазі до потужності до турецьких партнерів, і вони для нас немало зробили, але у них є і міцні відносини з Росією. У них є і свої зацікавленості інші, економічні. І тому я вважаю, що Туреччини буде мало. І знаєте, це не може не тішити, тому що це такий маленький сигнал, що у президента України таки працюють певні зливини мозку. Хоча, нагадаю, ідейним натхненником оригінального Стамбулу був якраз таки Андрій Єрмак. Ну а селфі із Мединським, який представляв російську сторону, робив той самий Давид Арахамія. Ну а тепер давайте розберемося, що ж хочуть від цього так званого ремейку «Стамбулу 2.0» Путін і Лукашенко. Вони обоє хочуть вийти максимально сухими із цих кривавих жнив, які таки влаштували Україні, Росія і Білорусь. Чому так? Тому що, наприклад, Лукашенку дуже важливо зберегти торгівлю із Європейським Союзом. Я думаю, тільки сліпий не помітив дуже цікаву річ, як, наприклад, Франція різко почала більше купувати білоруського газу. А всі ми дуже добре розуміємо, що таке білоруський газ. Також ці два діди вкинули ж таку брехню, що насправді, це ж, ну, ми ж не винуваті, що так трапилося, це просто Україна била по наших об'єктах, а ми просто захищалися. Хоча насправді, всі ці удари по українських ТЕС, вони пояснюється дуже просто. Власне, як оце пояснення, що коли Путін каже, ой, ну ми ж не били взимку, ми ж такі хороші.
Путін намагається самим упоротим ідіотам на європейському континенті, в західних елітах, продемонструвати, що він же ж таки людяний, і що він начебто зберігав українцям тепло взимку. Але насправді Путін вирішив влаштувати нам енерготерор, щоб влаштувати ще одну потужну хвилю біженців українських до Європи. І, безумовно, щоб зробити наші українські міста непридатними до життя, щоб там була така антисанітарія, бажано, щоб були такі хвороби, там холера якась. Оце Путіна дуже влаштує. Ну і ключове, що сказали ці двоє дідусів, що насправді, якщо Швейцарія дуже хоче мирну конференцію щодо питання України, то обов'язково треба запрошувати туди і Білорусь, і Москву. Тому що, якщо їх не запросять, то буде тільки ескалація, і це означатиме, що ніякого миру не буде. Тобто це ознака, що Путін разом зі своїм таким брелоком чи собачкою у вигляді Лукашенка якраз таки і хочуть нав'язати ту саму так звану формулу миру, яку вони вкинули через ліберальне русське іздання «Нова газета Європа». Тим паче, якщо порівняти оце бачення так зване мирного плану, воно дуже сильно збігається із тим баченням мирного плану по Україні, який нещодавно озвучив Китай. Заява МЗС КНР звучала так, що взагалі-то Китай вважає, що в українській кризі вони уперто називають російсько-українську війну українською кризою, не повинно бути ні переможців, ні переможених. Тому всі ці російські вкиди, всю цю гру Путіна, Лукашенка і трошки Ердогана можна вважати як таким обманним маневром для тих західних політиків, для любителів комерції з Російською Федерацією, які просто хочуть жити як раніше. І які мають якусь таку ілюзію, що можна ж таки от посадити Зеленського і Путіна за стіл переговорів, і вони таки домовляться. Знаєте, чого не зробить низка західних урядів, аби не передавати Україні зайву систему Петріо? Ну, а тепер давайте про нормальність, яка начебто була до 24 лютого 2022 року. Спроби вирішити власні політичні кризи, власні політичні там електоральні проблеми, кризу змін поколінь, як, наприклад, у Сполучених Штатах Америки, ми зараз спостерігаємо, вони призведуть лише до того, що умовне лівобережжя, наприклад, Херсонщини, буде новими Судетами, і це не принесе жодного бажаного миру, і через деякий час всі ці метросексуали з Франції, Італії і Німеччини будуть сидіти в окопах із пайочками своїми натівськими і обороняти краківські ліси від російських наступальних сил. Але який плюс я бачу від того, що Путін, Лукашенко і трошечки Ердоган озвучили свої плани і свої хотілки? Якщо ми порівнюємо цей ремейк Стамбульських угод із оригіналом Стамбульських домовленостей зразка 2022 року, то можна сказати, що саме тиск українського суспільства, збурення і незгоди з оригінальним Стамбулом змусила Зеленського рахуватися з думкою українських громадян. І тільки побоюючись, так би мовити, реакції українського суспільства, Зеленський уже почав говорити Ердогану, що його не влаштовує роль от такого посередника миру в якості Туреччини між Росією і Україною, тому що у Туреччини є свій економічний зиск від Російської Федерації. Так, тут варто нагадати, що Зеленський незадовго до повномасштабного вторгнення дуже часто ходив на інтерв'ю до західних ЗМІ і поводив себе вкрай неадекватно і самовпевнено. От, наприклад, що він говорив у своєму інтерв'ю виданню BBC. So if you fail in your term as president, will you walk away and say to your people, you know what, I failed, I no longer can represent you? Яке гарне питання на єдиному телемарафоні, такого не зададуть за 2 мільярди. Ви знаєте, це не є проблема для мене. Я одразу говорив, що я не чіпляюсь ні за рейтинг, ні за владу. Якщо я не зможу закінчити війну, значить потрібно, щоб прийшла інша людина, яка спроможна закінчити цю трагічну історію між нашими країнами. Ну або Зеленський, знаєте, старої формації,
незадовго до повномасштабного вторгнення віддавав перевагу дискотекам у Трускавці. На жаль, дискотекам, а не підготовці України до війни. Так-так, це та сама дискотека, де Мар'яна Безугла показала свій знаменитий краб. Ну а нинішній Зеленський почав нарешті говорити не лише про позитивні речі, перемоги, а й про виклики та загрози. If Congress does not help Ukraine, Ukraine will lose the war. And we need to find a public format for this. If Ukraine loses the war, other states will be attacked. А отже, адекватним українцям зі здоровим глуздом і наміром зберегти Україну і надалі варто відстоювати наш український інтерес і нашу українську позицію і надалі. Аби низка ушлих західних урядів і держав не вирішували свої проблеми за рахунок України. А саме, земельних подарунків Путіну і Лукашенко за рахунок території України, аби на власних АЗС цінники лишалися низенькі. Всім дякую за увагу. Це були шоу «Бісики». Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Всім дякую за увагу. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Напишіть, будь ласка, коментар, що ви думаєте про цю тему. І обов'язково підписуйтесь на канал «Шоу Бісики», адже ми того варті.